Печерський районний суд Києва наклав арешт на все майно п'ятого президента і лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Його адвокат Ігор Головань назвав такі дії переслідуванням та замовленням з Офісу президента. Захист народного депутата готується до апеляції рішення суду. Сам Порошенко заявив, що планує повернутися в Україну і взяти участь у судовому засіданні 17 січня. Нагадаю, в Державному бюро розслідувань підозрюють Порошенка у державній зраді та сприянні діяльності терористичних організацій у справі про постачання вугілля з тимчасово окупованих територій Донбасу взимку 14-15 років. Телеканали «Прямий» та «П'ятий» працюватимуть далі. У ДБР новину про арешт активів цих медіа назвали маніпуляцією. 6 грудня Печерський райсуд Києва повідомив про підозру Петру Порошенку у справі закупівлі вугілля з території так званих ДНР-ЛНР 2014-го і наклав арешт на все майно. У бюро розслідувань запевняють, у списку дійсно є канали, але інші – ТОВ «Автор ТБ» та ТРК «НБМ Запоріжжя», які частково належать Порошенкові. Але не забороняють їм працювати далі, наголошують ДБР, і додають, що «Прямий» і «П'ятий» не потрапили під заборону, адже вони змінили власника. Жодним чином рішення про арешт активів народного депутата України Петра Порошенка не зачіпає інтересів холдингу «Вільні медіа» та телеканали «Прямий» та «П'ятий канал» можуть і працюють без будь-яких обмежень. У ДБР заявили, п'ятий президент України ухилився від явки до суду, тому для нього можуть обрати найсуворіший запобіжний захід. Мовляв, Петро Порошенко намагалися вручити йому повістку про виклик ще у грудні, але він проігнорував представників бюро. Слідчі звернулися до Печерського суду Києва, який і мав розглянути клопотання. Однак Петро Порошенко не з'явився. Адвокати п'ятого президента наголошують, виклику не було. У Європейській солідарності анонсували повернення Порошенка в Україну 17 січня. В ДБР мають намір обрати запобіжний захід у день приїзду. О 9:10 ранку до Києва прибуває п'ятий президент Петро Порошенко. На 11-ту на нього чекають у Печерському суді, де мають обрати запобіжний захід у справі про державну зраду. Аеропорт Київ нині у тісному кільці правоохоронців. Поряд чергує вибухотехнічна лабораторія. Прихильники п'ятого президента від ранку монтують сцену, аби його урочисто зустріти. Зібралося кілька тисяч людей. Нагадаю, у ЗМІ неодноразово з'являлася інформація про можливе затримання Порошенка в аеропорту. Сам він переконаний, що цього не станеться, адже щойно прилетівши, поїде до суду. Нині аеропорт працює у звичайному режимі. У ці хвилини по чеському суді столиці Петру Порошенко обирають запобіжний захід. Його звинувачують у державній зраді. Біля входу зібрались тисячі прихильників політика. Саме засідання розпочалося із 40-хвилинним запізненням, і там вже оголошено перерву на 2-3 години, щоб захист ознайомився з матеріалами справи, а це 9 томів. П'ятий президент прилетів сьогодні вранці о 9:10 до аеропорту Київ. Тривалий час не міг пройти паспортний контроль і запевняв, що у нього відібрали паспорт і не дають потрапити на територію України. Держприкордонслужбі пояснили, що не перешкоджали п'ятому президенту. Усі подробиці повернення та судового засідання в першому сюжеті фактів. Аеропорт Київ у кільці правоохоронців та прибічників п'ятого президента. Зранку сюди прибуло кілька тисяч людей. Журналістів теж було багато. Вони чекають на вихід Порошенка із терміналу, та літак приземляється, а політика не видно. Віддайте паспорт. За 15 хвилин Петро Порошенко таки виходить до преси, зчиняється тиснем, а політик заявляє, його намагалися не впустити до країни. Бо вони мають велику сумнів, що я є Порошенко. Вони більше 15 хвилин перевіряли мій звичайний загальнодержавний біометричний паспорт, розробляючи сценарій недопуска мене на територію України. Прикордонники кажуть, не перешкоджали поверненню Порошенка в Україну і чітко дотримувалися законодавства. Паралельно провели брифінг слідчі ДБР. Заявили, в аеропорту намагалися вручити процесуальні документи п'ятому президенту, але той відмовився їх узяти. Також пояснили суть претензій до Порошенка. Кажуть, у 2014-15 роках він відмовився від південноафриканського вугілля, натомість купував енергоносії на окупованих територіях.
Петро Порошенко та Віктор Медведчук прийняли рішення про необхідність надання операціям з придбання вугілля у підприємства, визначених тероорганізаціями, вигляду звичайної господарської діяльності через формальну перереєстрацію місця їх знаходження та відкриття їм розрахункових рахунків на підконтрольних Україні територіях, видаючи їх за національних виробників вугільної продукції. У аеропорту Петро Порошенко не відповів, правда це чи ні, виступив перед прихильниками і поїхав до суду. Суд триває, він розпочався із 40-хвилинним запізненням. Адвокати заявляють, не отримували навіть підозри. Ми не маємо ні постанов, ні будь-яких документів, ні навіть повідомлення про підозри. Більшість журналістів всередину не пустили. І півгодини тому суд оголосив двогодинну перерву, щоб захист міг ознайомитися із документами. Ольга Чайкова, Василь Саф'янюк, Оксана Михайлова та Артем Голуб. Факти ICTV. П'ятому президенту України Петру Порошенку оберуть запобіжний захід 19 січня, повідомили у Печерському суді столиці. Напередодні засідання тривало до 23-ї години, але рішення так і не винесли. Петра Порошенка підозрюють у державній зраді та фінансуванні терористів, так званих ДНР та ЛНР, у 2014 році у справі про незаконне постачання вугілля з окупованої території, завдані державі збитки, оцінюють у 200 мільйонів гривень. Сам Порошенко таке звинувачення називає політичним переслідуванням опозиції. Прокуратура наполягає на арешті п'ятого президента Порошенка на 2 місяці з альтернативою застави в 1 мільярд гривень та забороною виїжджати з Києва. Печерський суд засідав з 12-ї години дня. О 18-й суддя пішов у нарадчу кімнату, де провів кілька годин. Однак рішення так і не ухвалив. За правопорядком стежили силовики. Протягом дня біля будівлі знаходились тисячі прихильників Порошенка. Вони завтра теж планують прийти до суду, щоб почути остаточне рішення у справі. Засідання має початись о 14-й годині.